Оце корисно їсти? Корисно? Вони в будь-якому випадку пройдуть раціональне харчування. Або проживуть своє життя, як 95% людей. Стражданні, молоде тіло, а вже хворе. Пройшла операція. Наклали шви. І Бог опіклувався про мене. Мені врятували життя. Це було... Ти ще більше був або була знесиленою, страждалицею цієї планети, може досить? Давай, залазь. Все, тримайся. Але в 50 років йому постукав у двері лікар і сказав, що в тебе є декілька тижнів. Точніше, це було 2 тижні, і він мав за цей час прощатися зі своїми рідними та близькими. Так, ми на пляжі з каменем. Ось, то ми так, що зараз... Зараз йдемо плавати, а потім вам покажемо, що ми будемо робити, так? Ми заправляємось і будемо виїжджати. Сьогодні хочеться трішки погрітись на сонечку. Я не знав, навіщо я живу. І досі ніхто не знає, навіщо він живе на цій планеті Земля. А хто то пікав тут весь час, га? За рулем? За кермом хто пікав? Вау, скільки всяких штучок, так? Вау! Що це таке? Каєта. Це корисно їсти? Оце корисно їсти? Корисно? Ну, молодець. Ось ми зайшли на заправку зараз. Заправляємось і будемо виїжджати. Сьогодні хочеться трішки погрітись на сонечку. День наповнений, багато змін, багато таких думок, які можна покращити, які можна вдосконалити прямо сьогодні, і для цього потребується час, зусилля. Ми будемо цим займатися. Але це має бути з любов'ю, це має бути з енергією, це дуже важливо. Все, ми погнали по тебе. Що, зайчику? Ну що, заправили? Колесика надули? А хто то пікав тут весь час, га, за рулем? За кермом хто пікав? Ти не знаєш, хто пікав за кермом? Якась дівчинка така красива, розумна дівчинка пікала, та? О, то ти була? А, Ляля пікала, вона сама, та? Машинка сама пікала, ти нічого не нажимала, ні? Ага, так люблю, коли ти говориш правду. Люблю тебе. Ось, сьогодні ми маємо такий міні-випробувальний період. Треба доглянути. Хотілося б її ще помити, але ми не будемо проїжджати повз мийку. Їдемо зараз на те, щоб опровечнути сонце, поки третя, півтретя. Треба встигнути. Ось, підзаправили, помили, підготували, колеса підкачені. Вперед! Куди ми їдемо? На пляж. Де той пляж? Далеко. Ого, далеко? А де саме? Лехос – це далеко по-українськи, так? Так, да. Ну, лехо. Так, ну давай спробуємо, покажемо потім, куди на пляж ми приїхали. Покажемо? Так. Да. Ти хочеш поділитися? Так. Да. Ну добре, вам тоді повезло, ви будете бачити. Дивіться далі. Так, коротше кажучи, я тут зараз вам дещо покажу, але нікому, просто нікому не говорі, нікому. І все рівно, що це відео, що це онлайн, що тут всі побачать, нікому не говорі, добре? Ну так, от, значить така штука, ми тут придумали... Ми тут придумали таку картинку. Тут сильний вітер. Ми зараз йдемо плавати, так? Так. Да. На чому будемо плавати? Давай, от нікому не кажіть, на чому ми йдемо плавати, бо це небезпечно, особливо, коли дуже сильний вітер. Нікому не кажіть. Это. Ого, ми сказали. Ну все, тепер точно між нами є щось велике, між нами секрет. А якщо серйозно, насправді, щойно піднявся такий вітер, поривистий. І просто забрав оцю штуку, виніс її, добре, що хтось зловив, так, не вірка? Оцей вітер, оцей, тримаємо, не вірка? Комісьо, папа, папа!
здається, що все літає. Ми приїхали на такий закритий ніби пляж, бачите, тут гірська місцевість, тут все закрито. Бог дав так, що паркування було зразу поруч, ось там. Але от вітряно, так? Там взагалі, бачите, курорти в хмарах, тут дуже сильні хмари. Але все-таки ми йдемо зараз поплаваємо, я ще попробую потренуватися, там є турнічки. Ми ще заїдемо на турнічки, так? Так, я хочу до літаки. Ти підеш на качелі, так? Так. Добре, а я познімаю, напевно, якісь тренування, ми йдемо зараз поплаваємо. Перше поплавати. Перше поплавати, так, молодець. Ось, а там справді дощі, напевно, падають, бачите, які там хмарки, так, Ангелинка, падає дощі там? Наше. І мені здається, що тут такий контраст. Тут тепло, там холодно, і тут якраз вітер змінює позицію дуже швидко. І, відповідно, його поривисто, так, знаєш. Десь прийшли хмари більше, холод, і він починає сильно дути. Тут це така штука, це життя всяке буває. Я дивлюсь зараз по тих катаклізмах, які там відбуваються, так. Мені друзі не говорять, вже дачі у мого друга був пісок. Прикиньте, пісок був просто з Африки туди прилетів. Ні. Так, так, так. І горішки. Горішки? Так. То камінчики. А, камінчики. Так, ми на пляжі з каменем. Ось, то ми так, що зараз... Зараз йдемо плавати, а потім вам покажемо, що ми будемо робити, так? Так. Добре, все, ми пішли. Все, давай. Чао, па-па. Ну що, let's go? Так. Лялька, іграшка, що там робить? Де має бути? Все? Пішли. Так, цю штуку взяли. Готова? Так, погнали. О, крапчик. Все, пішли. Пан Грехо? Ага, балі. Добре. Покажемо пішов. Так. Ану. Вже йдемо. Вже майже підходимо до води. О-о-о. Водичка тепла. Давай, залазь. Все, тримайся. Тримайся. Залазь туди ближче. Все, па-па. Зараз тату поставить цей телефончик. Ще дознімаємо. Ось так, ми стартуємо. Водичка прикольна, тепленька. Let's go! Історія. Зараз я буду розповідати вам історії, різноманітні історії, такі, які будуть входити в книгу «Раціональне харчування». Вже є назва книги, яка затверджена командою, але я з вами поділюсь зовсім скоро. До кінця влогу ви дізнаєтесь цю назву. І от сьогодні історія про те, як маленький хлопчик, який дуже любив життя, різко і стрімко захворів. Захворів до такого стану, що лікарі сказали його батькам важкі слова. Шанси, що він виживе, низькі. Готуйтесь до смерті. Хлопчику 5-7 років. Стан батьків критичний, ментальний спад, зневіра у медицину, у життя і лише віра у Бога. Велика, сильна та палка. Історія буде про цього хлопчика, яким був я. Розпочнемо з простого дня, як усі і всі інші дні у нашому житті. Починається пробудження, я прокидаюся, радію ранку, чекаю вечора,
насолоджуюся різноманітними стравами. Все нормально. День як день. Нічого не передвіщало біди. В той момент. І ось приходить обідній час. Мені стає якось важко на животі. Наскільки я пригадую цей момент, стає все важче і важче. Важче і важче. Життя приносить випробування. Я до нього не готовий. Я не розумію, чому це може відбуватися. Я не знаю, що мене чекає. Мене починає боліти дуже сильно живіт і розпухати. Мені стає страшно, я як сильний хлопчик, не говорю ні бабусі, ні мамі. Батько від мене пішов, ну точніше звучить так, від мене пішов. Вони з мамою розстались, і він так і не появлявся. В деяких проміжках, можливо, пізніше приходив. Але його не було в моєму оточенні. Була мама, дядя, дядько Микола і бабуся. Ми почали стрімко з животом приходити в стан сильного болю, такого, що я починав плакати. Але я тримався, я не казав, чому я плачу. Мене не розуміли. Ну, я відійду трішки, щоб продовжити історію, бо тут прийшов до мене шум ось в тих малих шкребетях. Так, підіймаємось. Я лежу на дивані, оскільки в нас, там, де я жив, не було ліжка. Ну, в плані моїй кімнаті ліжка не було. Я жив на дивані, спав на дивані, проводив день на дивані, приходячи з прогулянки, був на дивані, гуляв, приходив, їв, снідав, вечеряв, все робив на дивані. Ну, крім, напевно, якихось таких речей. А, дивився ж телевізор на дивані, точно. Перекушував на дивані також. Щось писав, робив уроки на дивані. Диван це був такий причал для того, щоб знаходитися та наповнюватись. Ну, для мене. Ось, таким чином я зустрів собі на дивані. Мені було дуже боляче, аж допоки я не міг стримувати біль і сильне розпухання живота. Настільки сильний запальний процес, живіт розпух, що вже нікуди було приховувати. Крики, болі, температура почала підніматися. Бабуся забила паніку. Прийшла мама. Вони не знали, що робити. Вони дзвонять швидку. Швидка рекомендує викликати авто, щоб максимально швидко приїхали. Я в той час прошу мою маму не викликати швидку, бо я кажу, що я сам впораюсь. Не потрібно, мамо, будь ласка. Мені було страшно, що прийде швидка. Я ж нічого не зробив. Я не знав взагалі, чому я це отримав. Чому я зараз страждаю так? Чому я маю так боротись за своє життя? При тому, що я нічого поганого не зробив. Я вірив в Бога. Вірив у всі стандарти людської етики. Я був соціально правильною дитиною. Я любив ближнього свого, інколи чим більше, чим себе. І мене здобула така хвороба. Вона мене наздогнала. Це було неприємно. Це було дуже неприємно, але мене забрала швидка. Лікарям сказали, що все, цей хлопчик вже більше не буде живим, бо пішло сильне отруєння.
апендицит лопнув. І пішло сильне отруєння цілого організму. І це була найбільша проблема. Лікарі так і сказали батькам, гарантій жодних не було. Було прикро. Я не бачив ті моменти сильної апатії в батьків. Вони завжди усміхались мені, дарували мені радість, віру та надію. Прийшла операція, наклали шви. І Бог опіклувався про мене. Мені врятували життя. Це було дуже приємно. Мене поставили в стерильну камеру. Такий ковпак накрив мене. І після чого я почав реабілітовуватись, виживати. Мені потрібна була кров. Мені перелили кров. І життя було врятоване. Я довго думав над цим. Зараз я безмежно дякую лікарям, насправді, за те, що врятували мені життя. І чому прийшла та крайність? Чому маленький хлопчик такий незахищений? Я не був занадто багатим, щоб погано харчуватись. Я не був занадто багатим, щоб харчуватись, скажімо так, елітно, по-багатому. Тобто, чого мене зачепило середнього класу хлопчика? Щоб ви розуміли, ми не могли собі дозволити шоколадку кожного дня. Мені дарували солодкий дотик. Це була така шоколадка, такий батончик, який мені подарували раз у тиждень або два рази на місяць, коли я зробив був якийсь порядок. Я поприбирав, мені давали, от, молодець, тримай солодкий дотик. Це дуже приємно, це до сліз. Чому? Що трапилося зі мною? Чому я чогось не знаю? Чому я так захворів? Чому інші друзі так не хворіють? Чому? Чому саме я? Чому майже смерть? Чому? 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 Більше чому, чим відповідей? Прикро. Більше чому? Більше чому? І сьогодні я маю відповіді. Не проблема в шоколадках, не проблема в цукерках. Бо в мене їх просто не було. Моє здоров'я було дуже похитне. Я завжди був хворобливою дитиною. Як не нога, так температура. Як не температура, так живіт. Як не живіт, то ще якісь запальні процеси, кашель і тому подібні речі. Це траплялося зі мною щоденно. Це траплялося зі мною щотижнево, щомісячно. Щось відбувалось. І я харчувався тепленькими зубками. Підігрітою їжею. Інколи було м'яско. Корисне м'яско, правда? Ну, корисне м'яско. Інколи були ще якісь додаткові продукти, які теж були корисні. Борщики, хлібчик з маслом, сметанка, кефірчик. Як воно все м'яко звучить? І як воно в подальшому на мене впливало? Зараз я тільки можу собі представити. Та, апендицит не виник через цю проблему. Послаблення взагалі імунітету, послаблення взагалі мого кишківника, здало якийсь певний збій, тобто застій калу і тому подібні речі. Але я тоді ще переїв насіння соняшника. Ось цей момент мені приніс найбільше з бойових таких відчуттів саме в цей період. Наскільки мені лікарі повідомили в той момент, що це вплинуло дуже суттєво. Ось таким чином маленький хлопчик, який отримав шанс на життя, це я, перемкнувся у світ вивчення. Якщо Бог мене лишив на цій планеті Земля, дав лікарям шанс, дав шанс зростати, то я впевнений, що можу отримати максимально потужний результат. Я впевнений, що можу дати іншим такий шанс на життя. Я почав розкопувати раціональне харчування, раціональне тренування. Для мене це дуже важлива система. Мені було
не байдуже. Мені було важливо розкопати систему, яка може підтримати людей, які мають наснагу до життя. Я не знав, навіщо я живу. І досі ніхто не знає, навіщо він живе на цій планеті Земля. Але кожен хоче прожити своє життя, живучи яскраво, наповнено. І я зараз тут для того, щоб підтримувати тебе. Я розшукував це роками. Вже понад 23 роки моє дитяче серце гріє ця місія – допомогти людям в дорослому віці, свідомому, ціль – допомогти мільярду людей. Ось такий показник. А ми продовжуємо тут відпочивати, наповнюватись енергією для того, щоб служити вам. Ось така міні-історія. Я ще й більше деталізую в книзі, тому прочитаєте. Я сподіваюся, вона буде надихати вас. Хто, я? Ти? Ні. Я роблю відео. Питають, чи я роблю фото. Я кажу, ні, я не роблю фото. Я ж сказав правду, я роблю відео. Обідній час, повідомлення від мого батька. Прийшов у лікаря обстеження. Ростику потрібна твоя допомога. Мій батько, який хейтив харчування, який ніколи навіть не думав про дієти, який сміявся, знущався з них, який просто не вірив в раціональність взагалі. Тобто він вірив, що життя має бути наповну, життя має бути казковим, життя має бути з кольоровою прекрасною їжею, але він не був згідний з тим, що говорив Зігмунд Фрейд, Віктор Франклін. Він не був згідний з тими речами, які говорили великі філософи. І це, можливо, і добре. Він жив своє життя наповнено. Але в 50 років йому постукав у двері лікар і сказав, що в тебе є декілька тижнів. Точніше, це було 2 тижні, і він мав за цей час прощатися зі своїми рідними та близькими. Він мені пише, каже, Ростик, я знаю, що ми зможемо щось зробити. Я вірю тобі, я буду діяти на 1000%, тому що у нього ще є донька. Вона молодша за мене, моя сестра, на 10 років. І він хотів побачити внуків. Ми почали з ним працю, бо раніше з ним розпочати харчування ніяк не можна було. І це було його точкою активації. Він думав, що харчування – це якесь обмеження, якась дієта, яка почне зменшувати тиск саме зменшуємо кількості харчування, перестаємо їсти погані продукти взагалі. А тут, виявляється, все пішло навпаки. Він почав їсти більше, ніж раніше. Він почав дотримуватися певного режиму, який дозволив йому наповнювати його організм. Через буквально 2-3 місяці він проходить поновлене обстеження. Лікар, звісно, в шоці. І почав йому розповідати. Каже, що це не буває так. Його кишківник, а в нього був дирявий кишківник, поліпи були, вони почали зникати, кишка почала загоюватись. Бо те, що прописав йому лікар, каже, ну ти там не їж томатів і все. Тобто, розумієте, що якби він послухав цю пораду, насправді, можливо, він би собі допоміг частково, але ніяк не перебільшив собі часу для життя.
А він почав ставати енергійною людиною, він почав ставати наповненою людиною. Не тому, що він собі щось забороняв їсти, не тому, що він там почав переїдати, не тому, що він входив в якісь інтервальні голодування. Він просто отримав свій результат, наповнюючи всіма нутрієнтами. Щоб тобі навчитися, як це зробити, 1000%, потрібно 2-3 роки. Це цілий студентський курс, це ціле глибоке навчання, яке потребує кожна людина. Але ми вчимо, як срає білочка, а не вчимо, як правильно харчуватись. В тому наша проблема. Бо комусь вигідно так, що ми саме так себе поводили. Тому дій свідомо, підписуйся на мій канал, підписуйся на мій міні-курс, який чекає тебе в шапці профілю. Будемо стартувати. Довіряючи мені, ти довіряєш собі. Довіряючи собі і мені, ти отримуєш результат, якого ти ніколи не очікував від харчування. Бо раніше ти точно пробував купу дієт, купу харчових трендів. Але чи ти виграв, чи ти програв, ти особисто знаєш. А зараз ти маєш шанс виграти. Підписуйся. Грець. Йоу, завершую для вас зйомочку. Все, я вже, як то кажуть, записав 6 історій. 3 на українській мові, 3 на іспанській мові. І тепер я готовий для того, щоб піти трішки перепочити, тому що сьогодні насправді день був більше важкий в організації. Та, щоб ви розуміли, працівники, які знаходяться в Україні, працівники, які знаходяться в Іспанії, всіма потрібно було налагодити певні справи, всіма потрібно було налагодити якісь деталі. Усіма потрібно було спрацюватися, всіма було потрібно узгодити певні рухи розвитку, щоб саме тобі, так, тобі, як дивишся це відео, служити. Тому що моя місія – це служіння тобі, розумієш? Ти це добре знаєш, і ти дуже добре знаєш, коли ти бачиш перші результати, дотримуючись моїх порад. Тобі може деколи бути страшно, боже, так просто, так легко, поради Ростика працюють, люди працюють, нікому не кажіть. І ти деколи можеш настільки отримати класний результат, що раніше ти ж пробував багато дієт, ну ти ж не дурний, не дурна. Ти пробувала багато дієт, багато всяких штучок, адаптацій, але результати то були такі, знаєш, піцики, як казали в нас колись на рибалці. Піцики. Або взагалі не було. А потім все поверталося в дуже сильних пропорціях. Ти ще більше був або була знесиленою, страждалицею цієї планети, може досить? Підписуйся зараз на міні-курс, який в шапці цього профілю або в коментарях під цим відео. Досить себе обманювати. Припини. Нехай ті люди, які, як то кажуть, от я слухаю там величезного блогера, та? Який там веде маси за собою. Та срав пес, 95% людей в ожирінні. Може досить перестати от просто взяти і слухати ті маси? Перестань це робити, тому що те, що ти робиш, те роблять всі і всі в ожирінні. Всі в проблемах. Виходь, перемикай мислення. Будь новою версією себе, будь новою людиною. Адаптовуйся, проштовхуй інформацію собі в мозок. Бо робити як всі, бути як всі. 95% ожиріння світове. Кожний третій діабетик. Догралися? Ну вже натякають на те, що кожен другий, якщо ввімкнути інсулінорезистентність. Тому, будь ласка, займись цим питанням. Розпочни їх вирішувати. Підписуйся прямо зараз на мій канал. Заходь. Дивись інформацію, проходь міні-курс, місячний міні-курс. Ми з командою заморочились, підготували тобі цей міні-курс. Для тобі все приходить. Розжовано, приватно, від мене.
пора, пора, тому що як не ти, тоді хто? Ти живеш не раз на цій планеті Земля. І я завжди кажу, люди, які десь там відмовились, зекономити вирішили, потратять в тисячі разів більше в подальшому. Ну, вони в будь-якому випадку пройдуть в раціональне харчування. Або проживуть своє життя, як 95% людей, стражданні, молоде тіло, а вже хворе. Постійні болі, лікарі, пігулки. Вони тратять 5-7 тисяч євро і бояться себе проінвестувати 300-400 за супровід. Наприклад, якщо брати один з тарифів актуальних зі знижкою зараз, яку ми запустили, вона, правда, вже повністю розкуплена. Але якщо є місця, чому б собі не дозволити? Коли ми робимо наступні розпродажі, коли ми заходимо, набираємо групу певних людей, входь, вступай, руйнуй адекватну поведінку, о, то дорого мені не треба. Зекономиш в подальшому на своєму лікуванні, розумієш? Зекономиш в подальшому на своєму лікуванні. О, це тема. А люди про це навіть не думають. Дує забирати штучки. Ось тут ми сьогодні були. Гарного тобі та продуктивного часу доби.